Мене звати Арабаджи Олександр Сергійович. Тема моєї дипломної роботи – взаємодія між низьковимірними молекулярними кристалами в умовах формування екситон-поляритонних станів. Моїм науковим керівником є Бойко Юрій Іванович, а консультантом – Сорокін Олександр Васильович. Анотація моєї дипломної роботи полягає в тому, що методами оптичної спектроскопії була досліджена взаємодія між Ж-агрегатами TDBC та TCC у зразках тонких поліелектролітних плівок, які були нанесені на скляні пластини. Потім були зняті спектри поглинання люмінесценції, криві загасання люмінесценції зразків для різної кількості полімерних плівок між шарами Ж-агрегатів. Тобто це були варіанти для одного шару, трьох шарів, 5 шарів, 7 шарів та 9 шарів. Вимірювання підтвердили, що при прямому збудженні Ж-агрегатів у Ж-смузі та збільшуванні товщини інертного шару спостерігається зміна інтенсивності люмінесценції пасток, яку не можна пов'язати лише з безвипромінювальним механізмом перенесення енергії. Отже, основні відомості про Ж-агрегати. Відомо, що Ж-агрегати – це люмінесцентні нанокластери, які утворені органічними молекулами, які неколовентно пов'язані між собою, ці молекули органічних барвників. І в історії Ж-агрегати були відкриті незалежно у 1936 році дослідниками Джелі та Шайбе. Отже, ми бачимо на малюнку зліва схематичне зображення змін спектрів поглинання, позначено синім кольором, та люмінесценції, позначені червоним кольором, при утворенні H та Ж-агрегатів з мономерів ціанінового барвника. Ну, це для прикладу я подаю. Отже, для мономеру спектр люмінесценції та спектр поглинання, вони симетричні, причому інтенсивності відповідні, їх рівні однакові. Для Ж-агрегата ці спектри змічені у червону область оптичного спектру, причому люмінесценція є майже резонансна. А для Ж-агрегата спектр поглинання зміщений у синій бік, а спектр люмінесценції зміщений у червоний бік, внаслідок чого інтенсивність поглинання вища, ніж інтенсивність люмінесценції для H-агрегата. Структура H-агрегата нагадує сендвіч, а структура Ж-агрегат нагадує кирпичну кладку. Однією з важливих характеристик для Ж-агрегатів – це довжина когерентності екситонів, формула якої надав на цьому слайді. Метою цієї роботи було визначення особливості взаємодії між двома барвниками, а саме TDBC та TCC у тонких полімерних плівках. Основною метою було отримання ефективного перенесення енергії між Ж-агрегатами у тонких плівках, які є необхідними для ефективного перенесення енергії в більш широкому спектральному діапазоні, що є важливим для різних застосувань у фотоніці, оптоелектроніці, медицини, сенсорики і так далі. Отже, предметом досліджень є тонка полімерна плівка. Ось приклад одного із зразків, в якому я надав схему нанесення тонкої шарової плівки із шарами Ж-агрегатів TDBC та TCC, розділеним шаром полікатіону PDDA. Ми наносили ці плівки на різні скляні пластини шляхом пошарового нанесення, який заснований на осадженні шарів барвників Ж-агрегатів та полііонів з їх водних розчинів за рахунок кулонівської взаємодії між сусідніми шарами тонких плівок. І ось я надаю картинки, на якому зображені структурні хімічні формули поліелектролітів та Ж-агрегатів. Ось
Дуже цікава топологічна структура хімічних формул. Ось я надав їй повну формулу, як вони повністю звучать, ці речовини. І ми перейдемо до методів, тобто обладнання оптичної спектроскопії. Реєстрація спектрів поглинання зразків проводилась за допомогою мікроспектрометра USB 4000, який з'єднаний оптоволоконним дротом з оптичним мікроскопом, і спектральний комплекс на базі оптоволоконного мікроспектрометра. Існує схема спектрального комплексу для вимірювання спектрів поглинання, тобто цифрою 1 позначення лампа розшарювання, цифрою 2 позначення дейтеріва лампа і цифрою 3 позначене розщеплене оптичне волокно, через яку проходять ці випромінювання. І це випромінювання доходить до кюветотримача, в який поміщують зразки. А потім це випромінювання, яке пройшло через зразок, воно проходить до мікроспектрометра, який перетворює у сигнал, і цей сигнал зчитується комп'ютером за допомогою встановленого програмного забезпечення Ocean View. Реєстрація спектра в люмінесценції проводилася за допомогою флуоресцентного спектрометру Люміна з кюветотримачем, до якого прикріплюють зразок. Ось, як ми бачимо, оцей пазок у правій частині малюнку – це кюветне відділення, в якій поміщують кюветотримач, який знаходиться на поверхні цього приладу, до якого закріплюють зразок і поміщують його для проведення вимірювання спектрів люмінесценції. Також вимірювання згасання люмінесценції проводилось за допомогою пікосекундного спектрофлуориметра FluoTime-200, а отримали люмінесцентні зображення за допомогою люмінесцентного мікроскопу. Отже, аналіз результату такий. Відомо, що у тонких плівках, коли падає світло на цю плівку, утворюється екситонні поляритони, тобто це гібридні стани, які дуже цікаві у різних галузях досліджень. І треба зрозуміти, в чому природа цього явища. Тобто для відповіді на це питання треба визначити спектральні властивості окремих G-агрегатів TDBC і TCC у тонких плівках. G-агрегати TDBC виявляють достатньо вузьку екситонну смугу поглинання і майже резонансну і вузьку смугу люмінесценції. Знаючи ширину G-смуги, а також ширину смуги поглинання, ми розрахували довжину когерентності екситонів у плівці для TDBC, яка складає 18 мономерів, що свідчить про те, що тут, у цій плівці, низький ступінь безладу у структурі G-агрегатів TDBC. На відміну від G-агрегатів TDBC, G-агрегати TCC виявляють не тільки G-смугу, але й інтенсивні смугу поглинання мономерів і навіть помітну аж смугу, хоча й набагато менш інтенсивну, ніж у водному розчині. Як наслідок, у спектрі люмінесценції, крім смуги світіння G-агрегатів, також проявляється і низькоінтенсивна смуга мономерів. Смуга мономерів. З урахуванням того, що G-агрегати TDBC мають дуже схожу спектральну позицію власної смуги світіння, можна очікувати, що при певних умовах смуга люмінесценції мономерів TCC матиме внесок до параметрів, які визначатимуться для G-агрегатів TDBC. G-смуга відносно широка, що з урахуванням вузької смуги мономерів дає дуже малу дужину когерентності екситонів, тобто яка складає порядку 2-3 мономери згідно рівнянню для довжини когерентності екситонів.
На відміну від жерґатів TDBC, криваза осанні люмінесценції жерґатів TCC добре відрізняється від апаратної функції нашого приладу. Ця крива не моноекспоненційна і описується двома експонентами. Відхилення від експоненційної кривої є розповсюдженим явищем для заосання люмінесценції G-агрегатів, яке пов'язують із неоднорідним розподілом екситонних станів через вплив безладу, а також гасінням люмінесценції екситонними пастками і іншими каналами без випромінювальної релаксації. І тому я можу на цих малюнках продемонструвати люмінесцентні зображення жерґатів TDBC у водному розчині та у поліелектролітній плівці. І також точно для жерґатів TCC. З малюнків ми бачимо, що зліва у розчинах мають стрижноподібну квазіодновимірну морфологію, а справа у поліелектролітних плівках виявляють острівцеву подібну дововимірну морфологію. І ми розглянемо спектр люмінесценції та поглинання для зразку полімерної плівки, в якій знаходяться G-агрегати, і між ними знаходиться один поліелектролітний шар. Зліва малюнку ми бачимо, що люмінесценція для TDBC не проявляється зовсім. Тому ми повинні звертати увагу на те, що зміни спостерігаються для криви заосання люмінесценції, і для домінуючої смуги жерґатів TCC середнє значення часу загасання складає 65 пікосекунд. А при реєстрації на довжині хвилі 590 нанометрів, де можна очікувати внесок як жерґатів TDBC, так і мономерів TCC, крива загасання має ще невеликий внесок третьої експоненти. Тому, а тепер я продемонструю малюнки для зразків, які мають змінну кількість поліелектролітних шарів. Ось ми бачимо, це спектр поглинання зліва і спектр люмінесценції справа. І я продемонструю таблицю, в яких, при збільшенні кількості шарів між G-агрегатами збільшується ширина смуги поглинання. І відповідно зменшується довжина когерентності G-агрегату TCC. Ось і надаю рисунки, в яких вказані криві загасання люмінесценції при реєстрації у різних довжинах хвиль реєстрації відповідно жерґатів TDBC та TCC в залежності від кількості шарів полімерного прошарку між ними. І надаю таблицю, в яких вказані всі результати. І можемо зробити такі висновки, що ми встановили зростання довжини когерентності екситонів жерґатів TCC. Жерґат TCC, він грає роль акцептор енергії, а також часу життя екситонних станів для обох типів жерг-агрегатів. Було показано, що спостережувані ефекти можуть бути пов'язані з утворенням поверхневих екситонних поліретонів у жерг-агрегатах, які підсилюють щільність електромагнітного поля у нанометровій області від поверхні. І встановлено, що найбільший вплив на перенесення енергії екситонів поліретонів виявляють при найменшій відстані між жерг-агрегатами. І зростання відстані між жерг-агрегатами призводить до підсилення люмінесценції мономерів TCC і подовження їх часів життя. Проте причини таких змін потребують подальших досліджень. Дякую за увагу.